ЗНО, англійська мова. 2 червня 2020 року відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання з англійської мови. Випускники закладів загальної середньої освіти, а також учні, слухачі, студенти закладів професійної, професійно-технічної, вищої освіти, які в 2020 році здобудуть повну загальну середню освіту, можуть вибрати англійську мову як третій предмет для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Зміст сертифікаційної роботи з англійської мови визначено програмою зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов, затвердженою Міністерством освіти і науки України. Програму розроблено на основі чинних навчальних програм з іноземних мов для закладів загальної середньої освіти. Сертифікаційна робота з англійської мови налічує 59 завдань різних форм та складається з 4 частин. Розуміння мови на слух, аудіювання – 16 завдань, читання – 22 завдання, використання мови – 20 завдань і письмо – 1 завдання відкритої форми з розгорнутою відповіддю. Під час визначення результату зовнішнього незалежного оцінювання з англійської мови за шкалою 100-200 балів ураховують тестовий бал, отриманий учасником за виконання всіх завдань сертифікаційної роботи. Визначення тестового бала здійснюється на основі схем нарахування балів за виконання завдань сертифікаційної роботи, подано в характеристиці сертифікаційної роботи, та критеріїв оцінювання завдань відкритої форми з розгорнутою відповіддю. У процесі визначення результатів зовнішнього незалежного оцінювання за шкалою 100-200 балів буде встановлено поріг «склав-не склав», мінімальний тестовий бал, який за виконання сертифікаційної роботи може отримати учасник із мінімальним рівнем знань. На основі тестового бала кожного учасника, який подолав поріг «склав-не склав», буде визначено його рейтингову оцінку за шкалою 100-200 балів. Учасники, які подолають поріг «склав-не склав», зможуть взяти участь у конкурсному відборі до закладів вищої освіти. Здобувачі повної загальної середньої освіти поточного року, які вибрали англійську мову для проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання, також отримають оцінку за шкалою 1-12 балів. Для тих, хто вивчав англійську мову на стандартному рівні, у процесі визначення результату буде використано тестовий бал, отриманий учасником за виконання завдань 1-16 частини розуміння мови на слух, аудіювання, 17-32 частини читання, 39-43, 49-53 частини використання мови та 59 частини письмо. Для тих, хто вивчав англійську мову на профільному рівні, використовуватиметься тестовий бал, отриманий за виконання усіх завдань тесту. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з англійської мови буде розміщено на інформаційних сторінках учасників до 20 червня 2020 року.